Про відбудову поговоримо з віце-прем'єр-міністром з відновлення, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури. Олександр Кубраков долучається до нашого етеру. Мої вітання вам, пане Олександре, дякую, що долучилися. Отже, от скажіть, будь ласка, ця цифра, вона в 411 мільярдів, вона це ж за перший рік. От чи є якісь підрахунки, як вона змінюється, можливо, щомісяця? Яка вона, можливо, станом на зараз? Ну, дивіться, доброго дня. Перш за все, дійсно, це цифра станом на рівно на один рік широкомасштабної військової агресії Російської Федерації, коли почалась війна. Дану оцінку робив Світовий банк, і це вже другий етап оцінки. Перша оцінка була на початок літа минулого року, і там цифри були трохи менше. Тобто ми можемо динаміку відслідковувати, там було 330 приблизно мільярдів доларів на той момент. Зараз ця цифра вже збільшилась, вона вже перевищує 400 мільярдів, тобто динаміку ми з вами приблизно можемо бачити. Вона пов'язана, звичайно, з динамікою військових дій, динамікою на фронті, але порядки цифри, вони вже приблизно зрозумілі. Олександр, скажіть, який тип інфраструктури постраждав найбільше? Тому що от тут, наприклад, інститут КСЄ, вони в рамках проєкту «Росія заплатить», вони підрахували, що за рік масштабної війни Росія завдала збитків інфраструктурі України на майже 144 мільярди. Але це мова про інфраструктуру. А як щодо інших типів, так, житлові і так далі? Масиви. Ну, КСЄ, до речі, залучені до того проєкту, про який я вам казав, до тих досліджень, які робить Світовий банк. З самого початку це і робить якраз консорціум. Просто КСЄ більш оперативні з точки зору використання дат. Світовий банк все ж таки трохи довше все перевіряє. У них є трохи інша методологія. А що стосується інфраструктури, перш за все, в цій складові, яку ви згадали, найбільшу частину займає саме житлова інфраструктура. Це найбільший наш компонент, найбільше, на жаль, витрати. А в цифрах саме є цифри по житловій інфраструктурі? Якщо ми говоримо там на попередній період оцінки, це було приблизно 100 мільярдів. От майже половина це була саме житлова інфраструктура. Житлова інфраструктура по всій нашій країні. Далі транспортна інфраструктура приблизно 30 мільярдів, і далі там йдуть менші компоненти. Але порядки цифр такі. Житлова інфраструктура, звичайно, найбільша. Що от власне за що відбудовувати? Так, ось це питання цікаве, тому що раніше там у Франції вперше готувались конфіскувати майно під санкційного олігарха для того, щоб передавати потім Україні ці гроші. А як от зараз ми звідки будемо акумулювати ці гроші? Чи є вже розуміння, чи є вже перші акумуляції якісь? Перші акумуляції є, вони відбулись в Україні завдяки діям уряду. Тобто перший внесок на відбудову, якщо говорити про внутрішні джерела, це якраз заарештовані російські активи. Це активи російського Сбербанку, який працював в Україні. Це більше 400 мільйонів доларів, це приблизно 17 мільярдів гривень. Це є перше джерело, яке буде повністю направлено якраз на компенсацію нашим мешканцям, які втратили житло. Тобто вже підписаний президентом України законопроект 7198, і якраз вже підготовлені перші підзаконні акти. Я сподіваюся, що приблизно через 1.5-2 місяці, то коли закон вступить в дію, це, якщо не помиляюсь, середина травня, 17 або 20 травня, і якраз в цей період, до цього періоду буде зроблені всі підзаконні акти, і саме ці 17 мільярдів гривень заарештованих коштів російського бізнесу ми почнемо використовувати для надання компенсації нашим громадянам. Додатково працюємо з партнерами, додатково працюємо з міжнародними фінансовими організаціями, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк, ЄБРР, окремо партнери основні країни. З усіма працюємо над тим, щоб все ж таки в цьому році почати відбудову найбільш критичних об'єктів для наших громадян в ті міста, які були деокуповані раніше або будуть деокуповані в цьому році, щоб хоча б мінімальні стандарти там життя були забезпечені в цих містах. Вже в цьому році. А от ви сказали так, що ви будете обирати найбільш критичні об'єкти, які потрібно відновлювати. А який алгоритм буде ось розподілу цих коштів? Як буде обиратися, куди найперше вони будуть направлені?
Алгоритм насправді дуже простий. Алгоритм фокусує, ми фокусуємо всі свої ресурси, перш за все, на деокупованих регіонах, всередині деокупованих регіонах. Ми працюємо із місцевою владою, з регіональною владою. Далі визначаємо за сферами, хоча б, наприклад, якщо там є, наприклад, місто Ізюм, то ми фокусуємось хоча б, там, якщо до війни там було декілька лікарень, зараз ми розуміємо, що нам потрібна одна загальна лікарня в місті, щоб хоча б нормально працювала і була повністю укомплектована. Тобто ми повинні забезпечити хоча б на цьому етапі мінімальні потреби, так само з освітою, так само з дитячими садочками, так само з ЦНАПами і там, з тими послугами, які держава надає в цих деокупованих містах. А що стосується от власне житла людей, так? Тому що ми живемо, нам жити треба зараз всім. Що стосується житла, два пріоритети. Перш за все, от як я сказав, що дійсно був підписаний цей законопроект. Він пофокусуємось на двох напрямках: це мінімальні ремонти, які ми будемо надавати фінансову підтримку нашим мешканцям через застосунок Дія, так як було до війни, так як було на початку війни, коли громадянам надавалась фінансова підтримка через послугу є підтримка. Так само і буде тут. Тут буде залучатись місцева влада, яка буде підтверджувати рівень збитків, рівень руйнації квартир або приватних будинків наших громадян. І далі через Дію громадяни будуть отримувати ці гроші, вони будуть виключно надаватись на товари або послуги, пов'язані з ремонтом цих помешкань. І друга компенсація за повністю пошкоджене житло, повністю знищене житло, будь-то приватний будинок або квартири. Там теж буде певний алгоритм, він буде включати в себе, задіювати місцеву владу, але далі держава буде виключно на компенсацію надавати це фінансування і давати можливість людині обрати собі нове помешкання, і держава буде за нього вносити або сплачувати повну суму, яка буде зафіксована в збитках раніше на попередньому етапі. Пане Олександре, дякую вам, що долучилися, поінформували власне суспільство про хід відбудови. Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури, був з нами на зв'язку.